Березово, що на Хущині, єдине село в районі, яке наразі без голови. Попередній очільник села Василь Паш склав свої повноваження ще у вересні торік. Чому пішов і куди, залишається здогадуватися. Місцевим також. А як так сталося, що село без голови? Не знаєте? Я не в курсі діла. Там та інцидент трапився, тому що там дискусія пройшла на що ти електростанції ГЕС. Хтось його звинуватив в тому, що він якби нібито взяв хабара, він на тій основі, коротше, залишив. Каже, що я більше не буду тут. По-моєму, так. Я знаю, голова не хотів виконувати обов'язки. Угу. Так пішов з посади. Угу. А новий ще не призначений. Дізнатися більше про те, де колишній березівський сільський голова і чому досі не було виборів нового, ми вирішили у сільраді. 6 або 7 вересня сільський голова склав повноваження за власним бажанням. Після чого було направлено лист на Верховну Раду. І в течені півроку, 21 лютого 2017 року, постанова Верховної Ради призначення позачергових виборів сільського голови, поза як Паш Василь Михайлович склав свої повноваження, призначена 30 квітня 2017 року. Виконувач обов'язків голови села розповів, що наразі передвиборчий процес триває. Однак дивно те, що до волевиявлення залишилося менше місяця, а кандидатур на посаду нема. Якщо вже буде законно обраний сільський голова народом, от тоді буде сформовано все. Будемо робити, починати. На місцевих виборах у 2015-му люди обрали пана Миколу сільським депутатом. Так склалася доля, що після став він секретарем ради й одночасно виконувачем обов'язків голови села. Однак чоловік зізнався нашому телеканалу, що поки й сам у роздумах, чи брати участь у перегонах, чи ні. Місцеві ж уже чекають на вибори. Будуть вибори, знаєте? Знаю. Будете йти? А взагалі селу потрібен сільський голова? Ну як ні? Як ні? Вони хотіли горінці зробити. А село то велике. Обов'язково. Так і мусить бути. Громада вибирає одного представника, який вирішує за народ. Я хочу файного голову, щоб управляв файно селом. Розумного чоловіка, розважливого. Довідіте, хто там буде. Голова потрібен селу, адже проблем тут вистачає. Рога нема, ріка, дамба рве, стовпи там, є у нас електроопора одна желізна, яка до ріки вже сталося 8 метрів до неї, що може підмити і звалитися в ріку. Дуже багато проблем. Сміття нікуди дівати. Нагадаємо, сільського голову березівчани обиратимуть у неділю, 30 квітня.